Всім доброго ранку, я вже проснулася. Сьогодні, вчора робили голубці в прямому ефірі, поки я лягла, поки поприбрала, поки помила, поки все поробила, зібралася вже спати, тривога. Я лягла спати о 3-й десь годині. Зараз 9, я вже встала, вмилась, привела себе в порядок. Буду пити каву. Як ви, друзі, як ви себе почуваєте? Все нормально? Давидка поїхав на рибалку. У них там сьогодні в їхній спілці вилов хижака. Вони там виловлюють хижака. 200 гривень квиток, вони платять гроші і, значить, виловлюють хижака. А я поп'ю кавку. Кавку п'ю з великою кількістю молока, що мене не цей не роздражнював кафеїн, мій шлуночок. Але дуже хочу кави. Кажуть, натощак не можна, але я поп'ю. Зім такі ось я їм хлібців, якщо комусь не показувала. Ось такі хлібці я їм, бачите? Ну ось, всілася, поп'ю каву і хочу зробити ці голубці у мусці, тому що жалко викидати пелюсточки. Зварю трошки рису, добавлю морквочки, цибульки, кріпчику, петрушечки, зеленушечки і зроблю ці. І зроблю... Ніж не взяла, прийдеться не так. Не взяла ножик. А я й не чула, як мій Давидка поїхав на цю рибалку. Я спала, бо ж 3 години ночі лягла, поки помила посуду, поки поприбирала, поки помила підлогу тут, поки те, поки все. Тільки зібралась, думаю, йду в душ. Тривога. А я, знаєте, я така, що, напевно, ще такі є, як я. Коли тривога, я боюсь йти в душ. Боюсь йти в душ, думаю, а не дай Бог прилетить, я тут гола, ще й мокра, і холодно. Ну, як прилетить, то мені вже буде. Ложку, я помішала. Всім гарного, позитивного дня. Щоб я не розмовляла з повним ротом. Всім гарного дня, позитивного. Дякую, що ви мене дивитесь. Ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз будемо робити голубці без м'яса.